Напередодні професійного свята Дня білоруської міліції. Урочисті мероприємства з нагоди професійного свята у Приньомені розпочалися загодя. В обласному центрі правоохоронці пройшли по городських вулицях урочистим маршем. У парадному строї йшли різні підрозділення управління внутрішніх сил Гродінщини. Супрацовники УСУ склали квітки і вянки до пам'ятника воїнам-визволителям у городському парку. У знак поваги була об'явлена хвилина мовчання. Сучасні правоохоронці виконують шерох важливих задач, головне з яких – заховання порядку, боротьба зі злочинністю, профілактика позазаконної діяльності. По розкритті злочинства у Приньомінський край з ліку ліпших у республіці. Гэта з'являється прямим виником спрацьованості підрозділенняў і професіоналізму супрацовнікаў гродзенскай міліції.